Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Пожежу Стерні поблизу Тернополя ліквідували. Зазначу, на полі при в'їзді в місто зі сторони Збаража вона загорілася сьогодні о 12-й годині. На місці події була наша знімальна група. Ми знаходимося на в'їзді до Тернополя, де горить Стерняне поле. Пожежу ліквідовують четверо працівників пожежно-рятувальної служби. Також на полі працює трактор місцевого підприємства, який переорює землю, щоб вогонь не поширився на житлові будинки. Неподалік поля, на якому виникла пожежа, знаходиться автозаправка від «Укрнафти». Начальник дільниці цієї заправки Олег Капець розповів, як тільки побачив вогонь, працівники викликали пожежників та вимкнули електропостачання. Тільки побачили, що почало горіти, обесточили АЗС від електрики. Побачили, що вже працює пожежна машина. Повиставляли вогнегасники по периметру. Загроза була, але там від поля з нашої сторони там переорано 10 метрів і вогонь спинився. За словами речниці пожежно-рятувальної служби Ірини Крупи, вогонь гасили близько години. Сьогодні близько опівдня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу після жнивних залишків, яка виникла у полі поблизу села Гаї-Гречинські коло Тернополя. 12 хвилин по 12 рятувальники виїхали до місця події, приступили до гасіння пожежі і ліквідували її о 13:00. Площа пожежі становила 1000 метрів квадратних. До гасіння залучили один підрозділ Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області у складі 4 рятувальників і 1 пожежного автомобіля. Ірина Крупа каже, це 6-й випадок горіння Стерні за день в області. 12 серпня на Тернопільщині зареєстрували 7 випадків пожеж в природних екосистемах. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. І причину займання, каже Ірина Крупа, наразі встановлюють. Волонтери благодійної організації «Благодійний фонд «Пам'ять і любов» розпочали відновлювати римо-католицький костел Святої Розалії, що у селі Залужжя Збаразького району. Він збудований у 1914 році, повідомив голова благодійної організації Андрій Савчук. За його словами, храм реконструюють вперше за 73 роки. Подробиці у сюжеті Богдана Буденчука. П'ятеро волонтерів благодійного фонду «Пам'ять і любов» займаються відновленням костелу у селі Залужжя Збаразького району. 36-річний волонтер Володимир Горбач зі Збаража. Чоловік каже, цікавиться архітектурою, тому вирішив долучитись до реконструкції будівлі. Він розповів, які роботи виконують. Робимо тимчасове рештування для того, щоб можна було тут розмістити опалубку під склепіння. І далі так би поетапно йде робота. Потім буде армопояс. Римо-католицький костел Святої Розалії розпочали будувати в 1911 році на земельній ділянці Войцеха Шубера. Будівництво завершили в 1914 році. Закрили костел в 1946 році. Цей храм був складом для зерна, розповів голова благодійної організації «Пам'ять і любов» Андрій Савчук. У такому стані храм знаходиться сьогодні. Костел є побудований за даровані гроші, на дарованій землі сім'ї комендант, вроді би. Парафія приналежна до Збаразької парафії Святого Антонія. Тут парафія мала назву Святої Розалії храм. Дуже славетний, залужани люблять цю святу. І навіть є біля греко-католицької церкви фігура Святої Розалії. Вони сильно почитають. Так? І ми хочемо відновити її так само, щоб та історична назва того храму тут і осталася Святої Розалії. Та отримували цей храм оці францискани, на той час бернардини. Якщо вийде з єпископом договоритися про створення релігійної громади, то ми будемо запрошувати назад історично, щоб тут опікувалися цим храмом оці францисканці. 62-річна Тереза Врубель – родичка Войцеха Шубера. Біля її подвір'я знаходиться хрест із шпиля костелу, який обвалився в 1987 році. Ми стоїмо біля фігури Святого Антонія. То мої прадіди поставили цю фігуру на честь, як син висвятився на священника. В цьому році, в 1899 році. Тут біля фігури стоїть хрест, який впав з костела. За словами селищного голови Зиновія Кирилюка, 10 осіб написали заяви на створення релігійної громади римо-католиків. Він розповів, що потрібно, щоб цей храм передали у їхнє користування.
Ми не можемо мати такі церкву чи костел на Балантійській раді. Це от ми можемо передати рішенням виконкому на баланс. Треба, щоб зареєструвалася громада. Українська католицька церква, так, наша вона. І рішенням виконкому ми передаємо цю будівлю, оформити право власності за громадою цей костел. І потім, якщо не оформить право власності на майно, значить ми оформляємо дозвіл за рішення сесії, даємо на землю, відвод землі в користування. Начальник управління релігії та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький розповів, чи є костел архітектурною пам'яткою. Я думаю, що в процесі передачі приміщення також буде обстежене на предмет цінності архітектурної, тому що є така практика, як занесення до переліку певних архітектурних об'єктів як нововиявленої пам'ятки. Я думаю, наші фахівці з органу охорони культурної спадщини після огляду дадуть своє заключення, чи являється даний об'єкт пам'яткою і підпадає під дію закону охорони культурної спадщини чи ні. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Благодійна організація «Благодійний фонд «Пам'ять і любов» створена в червні цього року. Її представники займаються відновленням і реконструкцією історичних будівель, повідомив Андрій Савчук. І в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Дитинство одне на всіх». Про це повідомила президент громадської організації «Ділові жінки України» в Тернопільській області Ірина Демкура. За її словами, на виставці представили 15 фото дітей з інвалідністю і здорових дітей. Подробиці у сюжеті. Ми у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. У ці хвилини тут презентують виставку «Дитинство одне для всіх». Зараз відвідувачі ознайомляться з фотографіями. Презентували виставку представниці громадської організації «Ділові жінки України» в Тернопільській області. Віце-президент цієї організації Ольга Навроцька каже, зйомки дітей тривали близько місяця. Вона розповіла про назву проєкту. Цей проєкт саме називається «Дитинство одне на всіх». Воно однакове і воно дано один раз в житті людини, щоб його гарно прожити, весело дитинство провести і мати про це гарні спогади. Ірина Стасишин каже, її сину 3 роки. Він взяв участь у фотосесії. Мама переживала, думала, щоб все було добре. Він трошки реквізит розкидав, але в загальному все пройшло дуже гарно. Треба дуже багато зробити, щоб гарно вийшла одна, але на загал не найгірше. Для мене це дуже велике, тому що він сам насамперед він є дитина. У мене є 3 дітей, 2 дівчинки, і він, і для мене син теж є дитина. І я його не можу закрити в 4 стіни і сказати, що будь там. Лариса Люба розповіла, чому вирішила з сином взяти участь у проєкті. Мого синочка звати Андрій, йому 4 роки. Він недавно почав ходити в 3,5 роки. В нього основний, так би мовити, діагноз – це синдром Дауна, але насправді є ще досить багато супутніх захворювань. Чому я хочу такої, наприклад, інклюзії, спілкування з звичайними нормотиповими дітками? Тому що ми помітили, що діти дуже наші копіюють чужу поведінку, і вони набагато краще себе поводять з звичайними дітками в звичайному середовищі. Вони гарно йдуть на контакт, вони граються. Наталія Карп'юк – одна із 2 фотографів, що працювали над виставкою. Працювала я вперше з такими дітками, але я хотіла показати в своїх фотороботах, що вони такі самі діти, як і звичайні, вони нічим не відрізняються. Зйомка цих діток, вона була досить емоційна. Я не скажу, що важко було з ними працювати. Дітки відкриті, дітки йдуть на контакт, дітки дуже чуттєві і вони дуже позитивні. Президент громадської організації «Ділові жінки України» в Тернопільській області Ірина Демкура розповіла про дітей, які взяли участь. Це фактично такий тільки початок, тому що ми почали працювати з батьками. О, тут є діти-аутисти, тут є діти, які мають форми ДЦП, тут є десь коло 14 дітей. От, і я не можу сказати, що це є всі діти, так? Але це фактично цей проект, це тільки початок, що ми звертаємо увагу на цю проблему і початок нашого майбутньої нашої співпраці над цим проектом. Діана Ярошенко, Анатолій Саченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Виставка триватиме в Тернополі до 23 серпня, повідомила Ірина Демкура. За її словами, громадська організація «Ділові жінки України» в Тернопільській області діє 1 рік. Її мета – розвивати жінок. І на цьому тема на все. Більше дивіться вже у підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.